Подвійне вбивство у Подільську. Тіла 43-річної жінки та 57-річного чоловіка з ознаками насильницької смерті виявила сусідка загиблих. Поліція розслідує всі обставини жорстокого вбивства та встановлює осіб, причетних до нього. Зараз працює слідча оперативна група. Подальше буде подія внесена за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу умисного вбивства. Двох осіб. Проводяться подальші слідчі дії. За інформацією телеграм-каналів, чоловіка звали Володимир, а жінку – Тетяна. Того вечора вони разом з колишнім співмешканцем Тетяни, 45-річним Андрієм Шевчуком, раніше судимим, вживали алкоголь. Власне, до його будинку і привів поліцейський службовий пес, де підозрюваного і затримали.